Отже, я дійсно оцінюю так, що останнє відео може бути трохи суперечливим. І що ж я збираюся запропонувати вам надалі в цьому відео, так це ще один практичний крок – повернення назад. Я насправді вже використовував такий крок, але я не усвідомлював, що точно робив. Тому що крок шостий, яким я збираюся поділитися з вами, буде трохи відрізнятися від попередніх дій. І тут ми будемо працювати з точками зору. Пригадайте вирази «дати людині рибу», «навчити людину ловити», «вити рибу», «навчити людину тому, як вчити інших людей ловити рибу». І ви збираєтесь побачити, куди ці закручені вирази можуть вас привести. Я обіцяю, що ви зрозумієте. Отже, дивіться, на цій стадії я прив'язався до цієї групи людей, і мені не було потрібно так багато від життя. Я просто хотів відчувати, що я комусь дійсно важливий та цінний. Ось чому люди прив'язуються. І ця група відкрила переді мною двері, відкрили свої обійми та прийняли до себе без всяких умов, не дивлячись на мої недоліки. І я сказав їм вельми дякую. Отже, у мене не було проблем довіритися їм. Спершу я прийняв рішення змінитися, потім вирішив діяти та пройшов крізь ці двері. Я зробив добре проінформоване рішення для себе. Це дійсно була та група людей, до якої я дійсно хотів приєднатися. Далі я прив'язався до них. І як тільки я прив'язався до них, то я почав аналізувати, де я був, де я зараз та куди я хочу прямувати далі. Що мені необхідно змінити в житті? Як мені потрібно робити певні речі по-іншому, ось прямо зараз, щоб почати рухатися вперед? І як тільки я вирішив рухатися далі, то я почав розбирати власне сміття. І я тепер знав, як поводитися з певними своїми речами, але, до речі, я до сих пір організовував тренувальні табори. І там діти постійно прохали мене, щоб я розповів їм якісь історії. Вони казали: «Кейн, розкажи нам якусь свою історію. Розкажи про це, розкажи про те». І на той час хлопці 18 та 19 років приходили до мене, просили мене, мого керівництва, та щоб я навчив їх практичним життєвим навичкам. Типу, ой, а як мені балакати з дівчатами? Та ставили інші питання у такому стилі. Я тоді думав: о боже мій, я дійсно відчуваю себе, наче якийсь старший брат. Зауважу те, що в ті часи мені було тільки 30 років. Отже, мені казали: розкажи мені, що ти знаєш. Але повертаючись до тих часів, скажу, що ці молоді хлопці дійсно були гарними молодими хлопцями, дуже зрілими хлопцями, як на свій вік. Вони ставили дуже добре помірковані питання, як вони можуть рухатися вперед у своєму житті. І деякі з цих питань були, можливо, не дуже комфортними, щоб ставити їх членам своєї родини або комусь у цьому роді. Але вони приходили до мене, тому що вони бачили мене як хлопця, який міг навчити їх практичним навичкам. І я дійсно почував себе дуже дивно і думав: боже мій, ці хлопці приходять до мене за порадою та керівництвом, як їм діяти у житті? У них же немає причини довіряти мені. Як я можу їм давати правильні вказівки щодо відносин, коли я сам доволі сильно накосячив? Отже, що я тоді усвідомив, так це те, що я можу робити наступне. Я не можу давати поради, як дійсно добре будувати взаємовідносини. А дійсно, що я можу зробити, так це розповідати історії про свої рішення та кроки, які я зробив, а вони не спрацювали. Ось так. І я пригадую реакцію хлопців на мої розповіді: о, та ти, Кейн, геній, я ніколи не думав про це. А я думав: людоньки, якби я сам знав наперед, в що це мені вилється. А так, погляд у минуле, це дуже крута річ. Але що я хотів тут сказати? Що я усвідомив, так це те, що я роблю певний внесок та віддаю щось цим людям. А також з цим я не просто фокусуюся на собі. Насправді я фокусувався на тому, що я дійсно можу віддати. Тому що, як ви пам'ятаєте, то я був у прірві, на самому дні. Я був безпорадним, безпомічним, нікому не потрібний, у такому невротичному стані та невротичному місці, що лікарі сказали б, що ти підхопив вірус депресії чи отримав хворобу – депресія. Але ми не підхоплюємо захворювання, ми не отримуємо хворобу, ми насправді просто переживаємо почуття суму щодо себе. Ми переживаємо почуття, що ми нікому не потрібні, тому що ми дійсно не пропонуємо нікому жодної реальної цінності. І ось такі моменти дозволяють зробити свій внесок у світ. Це дозволяє нам робити добрі справи. Так, я обрав цю групу. Тоді це була інша стадія мого життя, але дивлячись сьогодні з іншого ракурсу, то скажу, що я фактично знайшов тоді справжнє милосердя. І я не знав, як це все робити.
Ніхто не брав мене за руку і не проводив мене через увесь процес. Мені довелося в цьому зав'язнути, наробити купу помилок, вчитися на своїх помилках та тільки тоді рухатися вперед. Це все і зробило мене тією людиною, яка стоїть зараз прямо перед вами. Я повністю розумію, що я не самий видатний спікер у світі. Інколи я бурмочу якісь слова, нечітко вимовляю слова, або кажу щось неправильно та неточно, або мямлю, чи щось в такому дусі. Я не ідеальна людина, і що я роблю? Я намагаюся прикласти всі можливі фізичні зусилля, щоб зробити значний внесок у цей світ. І знаєте що? Я бачив багато людей, які виражали свої думки щодо мене. Кейн, ти задрипанець, ти се, ти те, ти ще щось там образливе. І мені було дуже легко підняти свій середній палець і послати їх за руським кораблем з їх думками щодо мене. Але знаєте, коли мені кожного разу казали «дякую тобі», то, звичайно, таке ставлення мене надихало. І тоді мені це допомагало покращувати взаємовідносини та краще поводитися з людьми один на один. Про вас вже більше гарно говорять деякі хлопці з певного оточення, і віддаючи їм все, що я мав, то я знаходив певні переживання. Ось, наприклад, коли я відчував, що я прив'язуюсь до випивки та наркотиків, до азартних ігор, я тоді казав так: «Я алкоголік, я наркоман, я ігроман, і у мене ось такі хворобливі залежності. Знаєте, це те, що я отримав». Ну, згадуючи ті часи, скажу, що я не був залежний від випивки або наркотиків, або азартних ігор. Але від чого я дійсно був залежний, так це від почуття захоплення та радості, які ці речі мені давали. Тому що більша частина мого життя була нудною та банальною. Я відчував, що ні для кого я не несу жодної цінності. Знаєте, я використовував алкоголь, наркотики, азартні ігри як компенсація, щоб компенсувати дефіцит наповненості життя. Але далі. Як тільки я почав робити внесок у розвиток суспільства, як тільки я почав щось віддавати людям, то я почав усвідомлювати те, що я не віддаю занадто багато. Я просто віддаю, що у мене є. Я не думав, чи це було досить багато. Насправді, це було більш, ніж достатньо для більшості інших людей. І як тільки я почав отримувати від людей слова подяки, типу «Кейн, дякую, ти дійсно мені допоміг», то це змусило мене почувати себе абсолютно дивовижно. Тому що згадайте той день, коли ви вперше приєднались до армії. Ми приєднались до неї, тому що хотіли зробити щось значне з нашим життям. Ми служили нашій батьківщині, нашому народу, використовуючи усі можливі засоби та сили. Але потім ми залишаємо армію та усвідомлюємо, що приєднання до армії було чудовим рішенням, але ми насправді не служимо кожній людині. Ми починаємо задумуватись, ким ми є. Ми приблизно знаємо, які підручники потрібно читати, але, знаєте, після декількох років, коли ми сидимо десь у наметі посеред якоїсь пустелі та проводимо цілісінький день за чисткою зброї, розуміємо, що робимо дуже всього замало. Ми можемо не нести жодної реальної цінності цьому світу. І я дійсно вважаю, що краще раніше з'їсти цю гірку пігулку, яка приведе нас до певних думок. Знаєте, я побачив, що з того дня, як я залишив армію, та того дня, коли я обрав те, що зроблю внесок у розвиток суспільства. І я поставив себе на останнє місце, а інших людей на перше. А далі якість мого життя було повністю трансформовано. І це дійсно є істинною природою всього, що я люблю. І я найкраще намагаюся спілкуватися та ділитися з вами цими знаннями по ходу всього курсу, тому що я дійсно хочу, щоб ви це все засвоїли. Якщо ви опинитесь у прірві, якщо ви побували у прірві, або навіть якщо ви знаєте когось, хто зараз знаходиться у цій психологічній прірві, і ви захочете допомогти цій людині, стрибнувши до неї у прірву, то наступний крок, наш останній крок, дуже вам усім допоможе. І цей крок, яким я поділюся далі, є останнім кроком, який я виконав. І він повністю дозволяє вибратися вам з самого дна прірви.